Друзі, сьогодні печемо рогалики. Той самий рецепт із старого записничка з поміткою «Пекти ще». І сьогодні покажу кілька кулінарних секретів. Завдяки їм рогалики виходять хрусткі ззовні і ніжні шаруваті всередині. І так вони довго не черствіють. Хоча у нас до цього ще жодного разу не доходило. Починаємо з опари. Молоко трохи підігріваю. Воно має бути ледь теплим, не гарячим. Додаю дріжджі, цукор, перемішую. Тепер ложка борошна із загальної кількості. І залишаю все в теплому місці хвилин на 15-20, щоб зверху з'явилась пухка дріжджова шапочка. А тим часом займемося тістом. У миску додаю просіяне борошно, але не все. Трохи залишаю про запас, бо борошно і яйця у всіх різні. Холодне масло натираю на терці. У старому рецепті зазвичай використовували маргарин. Рогалики на маргарині часто виходять більш розсипчатими та сухими, оскільки маргарин має вищу температуру плавлення, ніж вершкове масло. Він краще тримає структуру шарів під час випікання. Тісто на вершковому маслі виходить більш ніжним і м'яким. Воно не стільки хрумтить, скільки тане в роті. Тому тут уже обирайте, що вам ближче. Сьогодні я використовую вершкове масло. І ще важливий момент. Чому масло має бути саме холодним? Коли ми змішуємо холодне масло з борошном, утворюється дрібна масляна крихта. В духовці масло тане, з'являється пара, і вона ніби розділяє шари тіста зсередини. Саме так і виходить ця легка листковість. Якщо масло буде теплим, тісто просто вбере жир і стане важчим. Наприкінці борошном протираю тертку. Там завжди ховається шматочок масла, який шкода втрачати. Руками перетираю все до дрібної крихти. Опара вже готова. Подивіться, яка пишна шапочка виросла. Додаю яйце, ванільний цукор, сіль і опару до борошняної суміші. Тепер швидко замішую тісто. Спочатку в мисці, потім перекладаю на стіл. Потроху підсипаю борошно з тієї частини, що залишила. Багато хто питає, це тісто пісочне чи дріжджове? А воно тут хитре, пісочно-дріжджове. Від пісочного – розсипчастість і масло, від дріжджового – м'якість і легкість. Такий собі дуже вдалий кулінарний компроміс. І тут ще один секрет – це тісто не любить довгих обіймів. Його не потрібно місити так, як паску чи хліб. Наше завдання – просто зібрати все в одну м'яку кулю. Щойно тісто стало однорідним, зупиняємося. Тісто має бути м'яким, гладеньким і не липнути до рук. Але важливо не переборщити з борошном, щоб не зробити його забитим. До речі, кількість борошна ще залежить від розміру яєць. У мене трохи залишилось невикористаного. Ось таке тісто виходить. Збираю його в кулю, накриваю і відправляю в холодильник на 30-60 хвилин. А я нагадаю, якщо любите такі домашні перевірені рецепти, підписуйтеся. Тут готуємо просто, але з усіма важливими тонкощами. Дістаю тісто з холодильника, воно навіть трохи підросло. І тут є вже своя магія. Масло стало знову твердим, а значить під час випікання дасть ті самі шари. А ще в холоді клейковина розслабляється, тому тісто стає дуже слухняним, не липне і чудово розкачується навіть без борошна. Ділю тісто на 3 частини. Одну залишаю на столі, а 2 поки ховаю у холодильник. Тісто жирненьке, тому борошно не потрібне. Спочатку трохи розплющую качалкою, потім розкатую від середини до країв. Розкачую дуже тонко, приблизно 1-2 мм. Тепер нарізаю на трикутники, як піцу. До речі, маленькі сегменти зручніше різати від краю до центра. З одного кола вийшло 16 трикутників. На широкий край викладаю начинку. У мене сьогодні макова. Але сюди прекрасно підходить густе повидло, горіхи з цукром або навіть варіант без начинки. Теж дуже смачно. Скручую рогалик від широкого краю до вузенького носика. Поки рогалики закручуються,
хочу вас запитати, а у вас вдома були такі сімейні рецепти зі старих записничків? Може, рогалики, пироги чи печиво, яке печуть вже багато років? Напишіть у коментарях, приємно читати такі історії, інколи там справжні кулінарні скарби. Викладаю на деко носиком донизу, щоб не розкрутилися під час випікання. До речі, деко можна навіть нічим не застіляти і не змащувати. В тісті достатньо масла. Оця кількість рогаликів вийшла з 2 частин тіста. Залишаю рогалики на 15 хвилин для вистоювання. А духовку розігріваю до 180 градусів. Першу партію випікаю приблизно 20 хвилин до красивого золотистого кольору. А з третьої частини тіста вирішила зробити рогалики з яблуками. Яблука чищу і дрібно нарізаю. Найкраще сюди підходять кисло-солодкі сорти. Окремо змішую цукор з корицею. Цього разу трикутники робимо більшими. Вийшло 12 штук. На кожен трикутник насипаю дрібку крохмалю. Він загустить яблучний сік під час випікання. Замість крохмалю можна взяти мелені сухарі. І ще одна важлива дрібниця. Не змішуйте яблука з цукром заздалегідь, інакше вони пустять сік ще до духовки. Якщо яблука дуже соковиті, їх можна кілька хвилин припустити на пательні з маслом, цукром і корицею. Начинка буде густішою і точно не втече. Зверху присипаю цукром із корицею. Тепер загортаю рогалик, трохи запечатую краї біля широкої частини. Потім всередині, наче ховаю начинку в маленький кокон. Перша партія вже готова. Подивіться, які рум'яні. Якщо вам подобається результат, підтримайте відео вподобайкою. Тепер відправляю в духовку яблучні рогалики. І ось такі вони виходять. Начинка залишилася всередині, нічого не витекло. А тепер найприємніше розломимо рогалик. Ззовні тоненька хрустка скоринка, а всередині ніжні багатошарові витки. Тісто не кришиться, як звичайне пісочне печиво, а ніби розгортається шарами. А це варіант з яблуками. Начинка м'яка, ароматна, з легкою ноткою кориці. Готові рогалики посипаю цукровою пудрою. І оцей контраст – не надто солодке тісто і солодка пудра зверху. Це просто ідеально до чаю. Рецепт простий, але саме такі рецепти зазвичай і залишаються в записничках на роки. Готуйте для своїх рідних, пийте чай з чимось смачненьким і бережіть домашній затишок.